Для чого потрібні свійські тварини? Свійські тварини – це тварини, які живуть в умовах господарства або вдома та приносять економічну і будь-яку іншу користь людям. Домашні тварини – це переважно дикі тварини, яких утримують вдома задля власного задоволення, як, наприклад, черепах, ящірок, вужів, їжаків, мавпочок чи навіть удавів. Ці тварини краще почуваються в природі, а не в клітці-квартирі, однак їх часом тримають у неволі і називають домашніми тваринами. Люди давно, тисячі років тому назад, почали приручати диких тварин і одомашнили багатьох, але свійськими стали лише ті, утримання яких було економічно вигідним. Одомашнення тварин призвело до виникнення важливої галузі сільського господарства – тваринництва. Вчені нараховують близько 2 мільйонів видів диких тварин, а свійських тварин зовсім мало – близько 25-30 видів. Серед них – бик, коза, вівця, свиня, кінь, осел, верблюд, лама та інші. Вважають, що до свійських, а не домашніх тварин – належать і такі декоративні тварини, як павич, канарка, голуб, акваріумні рибки та деякі лабораторні тварини, наприклад, білий пацюк. Ми вже знаємо, що свійські тварини не можуть виживати в природі без допомоги людей. А чи можуть люди жити без свійських тварин? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти – молоко, масло, сир, м'ясо, яйця – сировину для харчової легкої промисловості, шкіру для взуття, вовну для пошиття одягу, корми для самих свійських тварин, кісткове борошно, сироватку, знежирене молоко. Важливі для рослинництва органічні добрива, гній, який сприяє утворенню перегною в ґрунті та підвищенню врожаю, лікарські препарати, живу тяглову силу. Прислухайся та скажи, хто це говорить? Ha ha ha!